Друзі, вітаю вас в черговий раз. Знаю, зараз спите, відпочиваєте. Глибока ніч в Україні. Пів четвертого ранку майже. В мене 5:23 вечора. Знаходжуся в штаті Вашингтон. Одному з штатів, який приютив дуже багато українців. Дуже багато українців в Сполучених Штатах, кому цікаво. Існує три величезних українські діаспори, саме великі діаспори в Сполучених Штатах Америки, я думаю, в всьому світі, які сконцентрувалися навколо таких міст, як Чикаго, штат Іллінойс, Сакраменто, штат Каліфорнія, і Сіетл, штат Вашингтон. Тобто дві з цих групи, ком'юніті, вони знаходяться близько до Тихоокеанського узбережжя. Чикаго дещо теж далеко від Атлантичного океану, майже 2000 кілометрів. Там дуже холодно в них, літом дуже спекотно, не знаю. Хтось колись поїхав і потім за ними поїхали інші. Що я зараз відчуваю? Я хочу пояснити легіонерам, іншим, хто слідкує за моєю стрічкою, виходжу я не дуже часто зараз в етери, хто слідкує за розвитком руху, да, організації, мені просто дуже сумно. Я відчуваю справжнє розочарування, мені дуже сумно. І я хочу нагадати тим, хто намагається зараз людей розділити на два табори. Я бачу у багатьох людей настільки ментальність fucked up, тобто трахнути в мізки настільки люди, що вони не уявляють собі будь-якого іншого вирішення ситуації, окрім того, щоб розділити усіх на два табора і почати воювати одне з одним. Вони більш нічого не уявляють. В них тільки так вирішуються всі проблеми. Ви знаєте, і звісно, нагадую історію з Бубенчиком, і я хочу утриматися від будь-яких порівнянь. Я Юрія Заболотнього, повторюю ще раз, з Бубенчиком не порівнюю і ніколи з ним порівнювати не буду. Але людей з оточення того ж Юрія, да, друга Кия, деякі паралелі проглядаються. І я думаю, що це не тому, що ці люди якісь погані, непорядні чи ще щось, а це така лінія поведінки, така психологія у цих людей. Одразу треба всіх розділити на два табори і почати воювати. Замість того, щоб цивілізовано вирішити ситуацію, сталася ситуація. Американці кажуть, shit happens, да? Лайно трапляється. Всяке в житті може бути. І якщо ви справжні побратими, ви справжні посестри, ви справжні товариші по боротьбі, ви усвідомлюєте, що ми всі різні. В кожного є свої плюси і є свої мінуси. І з мінусами треба боротися гуртом. Бо людині самостійно іноді навіть важко їх побачити, не те, що побороти. З цим треба боротися гуртом. І от що я бачу? Знаєте, коли я проводив перший етер, хтось там написав, когось заблокувала Оля Ніндзя, яка, як я розумію, керує зараз сторінкою Юрія Заболотнього. І хтось там написав, та Рустама теж заблокували, він просто не дивився, не знає. А я і справді не займався, нічим не дивився. До мене якісь доходили чутки, що щось там не гаразд якісь в другому легіоні. Ну, я був повністю сфокусований на своїй роботі, і моя жінка дуже сильно мені допомагала тим, що вона мене розвантажувала, я її попросив, щоб вона займалась повністю юридичною підтримкою. Підтримкою визволення наших легіонерів, яких ми не ділимо. У нас немає, що от Юру треба в першу чергу визволити, а Олега Сидорова в другу, або навпаки. Їх треба визволити, крапка. І цим саме вона постійно займалася, вона постійно була і продовжує бути
на контакті з адвокатом, контролює рух грошей, щоб гроші доставлялися куди треба, да, на, саме на ті витрати, які треба, на допомогу сім'ям, обом сім'ям, як Юри Заболотньо, так і Олега Сидорова. Щоб про, ні про кого не забували, все це вона наглядала, поки в мене трошки важкий зараз період в економіці країні, може в моєму бізнесі, і я був дуже на цьому зосереджений. Я прийняв рішення вийти в ЕТР, не зважаючи навіть на поради багатьох моїх соратників цього не робити, а ще почекати. Після того, коли я побачив, що явно, вже явно, людей, які стоять за правду і прозорість, їх почали просто гнобити. Іде в організації, яка заявила правду і прозорість нашими головними цінностями. Розумієте? Я такого просто парадоксу, такого вивертання, я вважаю, не маю права допустити. І тому, знаючи, що цей ЕТР, з яким я вийду, да, з якоюсь там інформацією, досить сенсаційною для багатьох, я знав, що можуть бути негативні наслідки, але я все одно після довгих роздумів прийняв це рішення і вирішив це зробити для того, щоб розставити багато точок над «і». І реакція, зараз почалась реакція і продовжується реакція людей, які не звикли бути частиною команди. Ви знаєте, досить велику частину свого життя я грав в хокейній команді. І я там навчився, мене навчили цьому спеціально, може щось підказували, але я там навчився що так, тому, що таке самопожертва. Особливо, коли ти, може, не самий швидкий грок і не самий снайпер, а ти граєш в захисті. Хоча там треба бути снайпером, бо ти від синьої лінії повинен потрапити між вратарем, да, і штангою або перекладиною. От. І коли ти граєш в захисті, ти береш на себе силові будь-які спроби вибити лідера або лідерів вашої команди. Ти береш це на себе. Чому? Тому що у супротивника іноді є така тактика. І вони досить часто її... Ми грали в Америці, ми грали проти, насамперед проти американських команд. І тактика в них була така. В нас було декілька досить талановитих гравців в нашій команді, які приїхали в Америку, щоб потрапити в НХЛ, да? NHL, тобто National Hockey League. Знаєте, що це таке, да? Це вища ліга хокею у світі. В них не вийшло, конкуренція дуже велика, в них це не вийшло, але це не означає, що вони набагато менш талановиті, ніж ті з наших співвітчизників або колишніх співвітчизників по Радянському Союзу, які потрапили в команди НХЛ, да? Такі як Нью-Йорк Рейнджерс, Колорадо Еваланч і багато-багато команд, ви знаєте, що існує. От. І ці хлопці, вони були в нашій команді. І що робили американці? Американці, коли відчували, що вони технікою, тобто своїми знаннями, не можуть нас перемогти, що у нас більш технічні хлопці. І ці більш технічні хлопці, вони якби виділялися. Американці тоді робили досить розумні тактичні кроки. Вони починали бійку. Instigating це називається. Тобто вони, знаєте, на більш точний переклад, за вашою ментальністю буде... провокували. Вони провокували бійку між своїми посередніми гравцями і нашими найкращими. Ви розумієте? Тобто, якщо ми подивимося на це з точки зору шах, в шахи ви граєте, да? Грали в дитинстві, може хтось колись показував. Шахи дуже популярна на території колишнього Радянського Союзу гра, дуже корисна. Уявіть собі, що іде розмін фігур, але при цьому в них гине пішак, а в нас гине ферзь. Якщо це продовжувати такий тренд, то ясно, що чорні або білі, да, в яких кращі фігури виходять в обмін на пішаки, дуже сильно ослабне, да, фігури на дошці. Те ж саме, саме цей тактичний, стратегічний прийом використовували американці. Вони починали інстигувати, тобто починати начебто бійку між своїми посередніми гравцями з нашими найкращими. Для чого? Для того, щоб обох
Як правило, обох посадять на лавочку штрафників, і в нашій команді вибуває форвард, вибуває снайпер, вибуває людина, яка краще, ніж інші, може забити гола. Зрозуміло? І вони оцим от намагалися, і моя робота як захисника була вчасно це побачити, побачити, що ця ситуація розгортається, а це шалені швидкості. Ви повинні розрозуміти. І до того, як хтось кине рукавички, це тобто початок бійки, я вже повинен бути між нашим форвардом і цим хлопцем і взяти це на себе. З ним побитися, сісти на лавочку з ним. Чому? Тому що я хоч і корисний команді, але я не такий снайпер, як наш. Це називається самопожертва. Це називається командна гра. Це називається тімворк в Сполучених Штатах Америки. В таких цілях, які ми перед собою поставили, в такій величезній справі, яка починається, може, малими силами, да, якимось там, якийсь там конгрес з невеличкою купкою людей в порівнянні да, з кількістю українського населення, зібрався в Празі в 18-му році. Перед нами стоять, не побоюсь цього слова, монументальні задачі. Ці задачі можна вирішити лише і виключно командною грою. Лише і виключно. І от ментальність людей, які ніколи не були членом команди, які завжди були якимись квартирантами. Прийшов в організацію, потусувався, вийшов. Прийшов, потусувався, вийшов. Корону на мене не вдягли, все, мені не подобається. Ага, тут занадто багато обов'язків, все, мені не подобається. Розумієте? І таких в так званому патріотичному середовищі України їх дуже багато. Їх дуже багато. І ці люди, вони абсолютно не вміють бути частиною команди. І те, що зараз сталося, от сталося, да? От людина на абсолютно відповідальнішій посаді була, да? Людина була фактично на території України лідером нашого руху. Людина витратила купу енергії для того, щоб щось розбудувати. Но ця людина зробила помилку, на мій погляд. Ця людина зробила помилку. Ця людина почала за моєю спиною, за спиною інших, займатися тим, чим ми, хто займається стратегією розвитку руху, знаємо, що займатися не можна. Цим займатися не можна, тому що нам це не дасть ніяких абсолютно плюсів. Якісь дрібні плюсики, що ну, на полиці з'явиться викрутка, якої там до цього не було, наприклад. Да? Но нашим ворогам це дає шалені плюси. Це дає шалені плюси. Це ну, все одно, що ми їм просто в руки тепленькими йдемо з цим. Розумієте? І оця людина це зробила, і це була величезна помилка. І коли я зачепив якісь приватні відносини, да, інтимні відносини, можливо, ще щось, я просто продемонстрував, як з цього маленького відхилення від золотих стандартів етики, від справжніх стандартів, високих стандартів, які потім бувають наслідки. Я спокійно, я думаю, і логічно продемонстрував, з чого починається те, що потім ми називаємо зрадою, розвалом організації, розколом організації, ще чимось. І люди замість того, щоб зараз всім разом, ми ж були такі єдині на конгресі, пам'ятаєте? Ми ж були такі єдині буквально недавно. Ми вирішували, чи нам треба щось до виборів встигнути зробити, чи нам треба піти іншим шляхом. Всі ж були такі єдині. Но зараз знову спрацював інстинкт. Я не знаю, раба не раба, барана не барана. Я навіть не знаю, що це за категорія людей, який підказує людям, зараз треба розділитися на два табора і одне одного перебити. В той час, коли вороги, усміхаючись да, і покурюючи в стороні, дивляться на все це. Чомусь я не бачу сторони людей, скажімо так, да, оточення того ж Юрія, бажання разом вирішити ці проблеми. Я абсолютно це не бачу. Ви знаєте, от хтось, коли я ЕТР робив, да, хтось прокоментував, та Рустама теж заблокували, чи там з друзів виділили, він просто не перевіряв. Я і справді не перевіряв. Ви знаєте, я зараз пішов, Оля Ніндзя мене виділила з друзів. У Юри Заболотнього, я на двох аккаунтах був другом, мене вже там нема. Ну це не дитячий садок, скажіть мені. Це не дитячий садок. Що це за дії таке? Що це за дії? Я не можу цього зрозуміти. Я взагалі не можу цього зрозуміти.
Я не можу зрозуміти логіки людей, які не відчувають того, що цілий рік вони жили, годувалися, вдягалися за рахунок інших людей. Я не розумію логіки цих людей. Невже ці люди не розуміють, що в них нема навіть права голосу в цій ситуації? Я не кажу, що позакривайте рота, там ви не маєте права щось сказати чи ще що. Но якщо у вас є якась совість, і це не маніпуляція, це, може, я такий якийсь придурочний, але я б таке відчував. Якщо я за рахунок людей мешкав цілий рік, і ці люди до мене прийшли і сказали, зараз так сталося, будь ласка, віддайте машину, віддайте станцію, яка для стрімів вам передавали за $300 за кордону, віддайте те, це майно легіону, його треба повернути. Які це можуть бути проблеми, я не розумію. Ну це чомусь якось приймається, якось неадекватно. Це сприймається як якісь ворожі дії. Ні, це не ворожі дії, це ваші побратими, які, до речі, за свій рахунок вас утримували. Заради діяльності вашого чоловіка, сина, там, я не знаю, якого, друга. Вони мають право прийти і щось просити. Вони мають право спитати про фінансовий звіт. Ви розумієте? Взагалі все почалося з того, що ніхто нікого не чіпав. Я був повністю занурений в те, щоб юридична робота велась. Адвокатів тих купу поперебирали ми, щоб знайти людину, яка спочатку нам здалася, що недостатньо кваліфікована, але потім ми подивилися, як він все це розкладує, що він робить, і ми побачили, що ця людина якраз підходить до цієї справи. І тут починаються якісь дії, конкретні дії з цієї сторони. Спочатку ви пам'ятаєте, група, да? Карточка, щось там те. І от один з людей, до думки котрого я дуже прислухаюся, да? Представник кримсько-татарського народу, Криму, я не бачив той етер, але він опублікував якийсь етер, що я роблю щось не так, і дуже сильно там матюкався навіть, да? Я той етер не побачив, і той етер потім прибрали. Це так само, як пані Наталя Башинська зараз написала декілька годин назад, що я є вовком в овечій шкурі, а потім вона теж це прибрала. Ну, люди встигли побачити, там, я не знаю, скрініли, не скрініли, але мені сказали. Я не розумію, що ви від мене очікуєте, якої там хтось почав казати про чоловічу честь, коли хтось там сидить у в'язниці. Друзі, я вам скажу, що б я зробив, якби ви дотримувались кодексу честі до останньої букви. І щоб я був впевнений в вашій силі його дотримуватися. Я вам скажу, що б я зробив. Я зібрав би групу людей і тупо штурманув би то СІЗО, де знаходиться Юра та Олег. Причому красиво, з відволікаючим маневром, куди побігли б вони всі, розумієте? Закинули би кішку, смикнули би КАМАЗом, вирвали б решітки, повалили б стіну, якщо треба, освободив би хлопців. Через три різних етапированих, так званих, да, використовуючи кросові мотоцикли, використовуючи мінібуси, використовуючи різні транспортні засоби, дуже швидко з цієї сцени я б цих хлопців забрав би, так як ви бачили в голівудських фільмах. І в мене є досвід. Я в 90-х роках в Німеччині воював з армянською мафією. І такі перегони були, і такі були гонки. Я ніколи не думав, що я в заносі, в дріфті можу так на БМВ ганяти по Берліну, як я тут є. Там і страх допомагає, і все, що завгодно, бажання вижити. Розумієте? Я все це пройшов, і це не складно. Якщо є розум, тактичні знання, це все робиться. Чому? Тому що мусори в Україні, вони розумні в порівнянні з повними баранами, а насправді вони туповаті і дуже-дуже передбачені. Ну, наперед знаєш, як вони реагують в якій ситуації. І я б цих хлопців визволив би таким чином. І в лісу б їх переховали, і за кордон би їх відправили, і все, вони були в безпеці. Ну, я не можу це робити з цим людським матеріалом, який є. Я нікого не звинувачую.
Я не можу це робити з людьми, які розв'язують свого язика, коли до них підходить співпрацівник СБУ. Їх пре, вони були ніким, а сьогодні до них підходить співпрацівник СБУ з повагою, да, з посмішкою дружелюбною і починає з ним спілкуватися на різні державні теми. Нас пре, нас від щастя розносить, як покусану комарями сраку. Треть, мабуть, населення – це генетично закодовані сексоти. Це люди, які отримують якесь диявольське задоволення від того, що когось відправити на муки, на, може, катування, на ув'язнення, можливо, на смерть. Вони від цього отримують диявольське задоволення. Ліза Богуцька, коли писала заяву в СБУ на людину, на ім'я Ташбаєв Рустам, який вийшов у 2015 році протестувати проти корупції Порошенка та Яценюка, хіба вона думала про те, що Ташбаєва будуть катувати вночі в лісу, що його привезуть до озера, піднімуть мішок, щоб він побачив, де закінчиться його життя? Вона відчувала дике задоволення від того, що вона написала цю заяву. Я впевнений в цьому. Вона пишалась собою і думала, що вона зробила щось дуже корисне для країни своєї або для суспільства. Вона відчувала себе на крилах в той момент. Я впевнений в цьому. Таких людей з fucked up mentality, трахнутою ментальністю, перекладаю, їх, ну я думаю, третина населення України. Ці люди жорстокі. Вони не розуміють болі інших людей. Поки їх десь не зажмуть, не переламають їм кістки, не поламають пальці в дворях. Тільки після цього ці люди вже до кінця свого життя будуть знати, що таке справжня біль. Бо до цього вони лише в дитинстві впали на колінко і розбили його. Вони не знають, що таке біль, що таке катування, що таке жорстокість людська. Вони не знають. В них нема милосердя, бо вони на собі справжню жорстокість людську, зверину таку, тварину, ніколи не відчували. І таких, ну, третина. Ці люди приходять до легіонера і наперед знають, що з цього легіонера зроблять бівштекс кривавий. Вони це знають і вони роблять свою справу. Вони отримують від цього якусь тварини задоволення чи щось таке. Тобто половина – ідіоти, третина – тварини самі справжні. А ви думаєте, а хто б'є, хто катує, хто стріляє дітей, хто ламає кістки? Ви що думаєте, це все якісь євреї прийшли це робити? Росіяни прийшли через кордони чи ще щось? Ні, ні. Я вам чесно скажу, всі кати, яких я тільки в своєму житті в Україні зустрічав, вони, ну, фактично всі генетичні, етнічні українці. Звідки це в цих людях? І от нам треба вирішити цю проблему. І нам треба вирішити проблему, яка сталася. Вона сталася, shit happened, да? Вона сталася в нашій організації. Нам треба всім разом, гуртом сісти вирішити її. Проблема ця вирішується для початку. Людина, чи люди, чи група людей повинні, ну, погодитися з діагнозом. Ну, лікування починається з того, що пацієнт сприймає діагноз. Я нагадую, що я ні за ким не бігав в білому халаті, нікого ми з хати не виводили, нікому руки не закручували і насильно в лікарню не везли. Я спокійно займався своїм щоденним життям. Один з командирів, який живе не за чийсь кошт, а за свій власний. І ми зараз, до речі, я відрізняюсь тим, що я роблю висновки з будь-якої ситуації і вчусь, і вчу інших, як робити все краще. Я думаю, що з цього моменту у нас командирів чи будь-яких посадових осіб нашої організації, які отримуються за кошт внески в легіонерів, більше не буде. Я думаю, що це буде суворо заборонено. Я думаю, що можна брати приклад з таких людей, як командир 3-го легіону Максим Філоненко, який сидить в каморці і паяє аларми для автомобілів і встановлює їх для того, щоб прожити. І встигає командувати легіоном. Я думаю, що буде тепер
Саме так. Я думаю, що це буде правильно. Бо у нас все на волонтерських засадах, тому бажання жити за рахунок інших людей, деякі люди, особливо в українському суспільстві, в якийсь момент починають сприймати неправильно, і в якийсь момент вони переходять межу того, що до цієї межі вони розуміли, що вони зобов'язані комусь, а потім вони переходять цю межу, якусь етичну таку планку, да, і вже вважають, що це їм всі зобов'язані, а не вони. І це, і вони можуть собі дозволити сказати, а я втратив там довіру до легіонерів. Тобто межа, де ти повинен мати довіру легіонерів, вже пройдена, вже все, про це людина вже не думає. І от нам треба всім разом сісти і це якось вирішити. Ну я не бачу у людей бажання цього зробити. Я не бачу у людей бажання бути частиною команди. І це засмучує дуже сильно. Я завжди пропонував вибір. Навіть в історії з Бубенчиком. Бубенчику було запропоновано вибір. Добре, його потім назвали ультиматумом. Може, це був ультимативний. Так, в той момент треба було робити людині ультиматум. Або так, або так. Йому було запропоновано видалити членів своєї сім'ї з будь-яких грошових потоків. Віддалити від себе Тетяну Дашкевич як помічника і радника, бо вона приносить навіть його іміджу як народного кандидата в президенти більше шкоди, аніж користі. Вона дуже погано розмовляє українською мовою, вона коли робила якісь виступи, вона не могла зосередитися на головній темі розмови, вона постійно повторила: ми не олігархи, ми не олігархи, дайте грошей, людям це дуже не подобалось, і це тільки шкодило. Це було запропоновано Івану Бубенчику. Іван Бубенчик зробив свій вибір. Ви знаєте, ну, результат цього всього. Він вирішив моїм порадам, ультимативним, наприклад, да, не прислухатися, а вчиняти по-своєму. Ну, чим це закінчилось, ви всі знаєте. Що з моїм побратимом і другом Києм, Юрієм Заболотнім? Мені в голову не приходить звинувачити цю людину в зловживанні з грошами. І я не знаю, чому люди всі піднімають, якби, крик, не крик, розборки ці за гроші. Багато людей каже, може, про те, що їм більш за все болить. Ну, я думаю, що багатьом людей болить. Бо гроші з неба не падають, і як булки на деревах не ростуть. Одна жінка мені написала, що її видалено з друзів у Юри Заболотнього і Ольги Ніндзі. Вона заробітчанка, вона за кордоном. Хто цього не знає, але люди за кордоном це знають. За кордоном треба пахати. Не працювати, пахати. За кордоном треба пахати. А тим, хто поїхав на заробітки, бо я не є заробітчаном, я живу luxurious life, скажімо так, якщо це можна так назвати. Я живу розкішним американським життям. Чому? Тому що я пройшов свої перші роки еміграції в злиднях, і я добився якогось там матеріального рівня, наприклад. Но люди, які є заробітчанами з України, для того, щоб заробити, треба дві умови. Не тільки пахати, а ще всьому собі робити, ну, відказувати. Ці люди не живуть таким рівнем життя, як живу я. Вони не можуть собі дозволити машини заправляти дорогі. Вони не можуть собі дозволити в кінотеатр ходити кожного разу, коли захочеться. Вони не можуть собі дозволити надивитися на ціни в продуктових магазинах. Вони повинні їсти дуже скромно. Вони повинні дуже мало витрачати грошей, бо вони поїхали на заробітки. Їх задача – заробити грошей. Їх задача зібрати гроші, привезти гроші в Україну для своєї сім'ї, для якихось своїх мети, да, там, може квартиру якусь купити, може там щось добудувати, може щось зробити, може щоб просто прожити. Зрозуміло? І коли ці люди шлють гроші, я б до цих людей ставився з надзвичайною увагою. Там Рустамо там $100 туди, $100 сюди, він може і не помітить, да, і не образиться. Но цих людей, які собі відказують
будь-яких дрібничках, но вам передають гроші в Україні з сподіваннями, з надіями, що ви є справжніми, що ви є саме тими воїнами світла, я вважаю, треба ставитися з надзвичайною увагою. І ця людина мені написала і каже, мене прибрали з друзів за те, що я якось там доброзичливо прокоментувала під вашим відео. І мене негайно прибрали з друзів. І вона мені пише далі, якщо ви будете підбивати звіт від Олі Ніндзі, коли вона нарешті надасть якісь дані, то, будь ласка, врахуйте. І вона мені надсилає цілу купу фотокопій, квитанцій. Врахуйте, що я за такий-то період часу, там, за півроку чи за 9 місяців, перерахувала їм 1200 євро. Це лише одна людина. Я позвонив своєму товаришу в Сполучених Штатах Америки і задав йому одне питання. Бо я його знаю дуже добре, його добре серце. Хоча він іноді може, да, поводитися, скажімо так, неадекватно, за що його отримує, але він є людина з добрим серцем, я це знаю. І порядна людина. Він є порядною людиною, просто іноді його заносить, да, в деякі моменти. Українець, ну що ви хочете? Я йому дзвоню і кажу, скажи, ну мені, друже, в мене величезні підозри, от величезні, от я навіть впевнений, що ти одній сім'ї, яка зараз у нас якби на оцей скандал навколо чого розгортається, що ти їм засилаєш кожного місяця гроші. Це так чи ні? Він каже, да, кожного місяця Соні Заболотній я перевожу $100. І він мені каже, ну я не знаю, може там Юра комусь запродався, може ще щось, ну діти ж не винуваті. Діти ж ні в чому не винуваті, правильно? Правильно я кажу. Я тобі не кажу, щоб ти там зупинив свою допомогу чи ще щось. Розумієте? Це дві людини, а насправді людей більше. І от в мене питання до Наталі Башинської, матері Юри, до Соні Заболотній, до Олі Ніндзі. До Юри поки що в мене питань нема, вони будуть до нього окремо. Як побратима до побратима, легіонера до легіонера. У мене питання. Що рухає вашими діями? Чому ви взагалі, от скажіть мені, люди добрі, відкриваєте рота? Яке право ви маєте відкривати рота? Скажіть, яке право? Коли вас утримує стільки людей, бо вірить в діяльність вашого чоловіка, сина, яке ви право маєте вносити розбрат? Яке право ви маєте перейменовувати якісь групи? Яке право ви маєте не надавати хоча б частковий фінансовий звіт? Яке право ви маєте когось принижувати? Когось обзивати, називати сикунами? Яке ви право маєте маніпулювати, хто там сирота, хто там не сирота? А до вас що, не по-сирійськи відносяться? А що, про вас піклуються і турбуються не як, що ви всі там сироти? Яке? Я не розумію і ніколи не зрозумію. Чи ви вважаєте, що так повинно бути? То я хочу сказати словами однієї з емігранток, прихильність нашого руху, яка сказала, Оля Ніндзя молода, здорова, ноги в руки, в Польщу, в Угорщину, в Італію, в Німеччину, на заробітки. Це можна застосувати до багатьох. У нас люди похилого віку працюють. Так не можна поводитися з людьми. Не можна. Є помилка. Цю помилку треба виправити. Я взагалі нічого не робив. Я взагалі нікого не чіпав. І ніякі етери не планував. Поки ви своїм цим впертостю якоюсь, своїм оцим бажанням розділити всіх на ворожуючі табори, своїм бажанням якогось, я не знаю, чого ви бажаєте доказати, поки ви не почали відокремлюватися, поки з в'язниці не пішли якісь листи про те, що все...
Все, розкол, розвод, уходимо. Хто там з нами, йдіть з нами. Я ж слова нікому не казав. Я відчуваю страшенне розочарування. Нагадую, на юридичний захист та підтримку сімей з моменту арешту Сидорова та Заболотнього організація зібрала та витратила вже 80 тисяч гривень. 80 тисяч гривень. Це не рахуючи приватних переказів допомоги, яка йде прямо, скажімо так, в руки. Да? Це тільки те, що проходить через юридичні благодійні фонди, через, скажімо так, офіційні канали. Скільки йде допомоги через неофіційні канали, я не знаю. Мене це не цікавить і я не збираюся на це якось впливати. Це воля людей комусь допомагати. Це їх власне бажання. І вислухувати після цього, скільки зусиль, скільки часу ми витратили на те, щоб витягнути на свободу Юрія Заболотнього та Олега Сидорова, вислухувати, що я є вовком в якійсь там шкурі, вівці чи щось таке, я це не сприймаю. Я це не одобрюю, я з цим не погоджуюсь. І я звертаюсь до людей і пропоную їм, що саме розумне, що вони можуть зробити, це хоча б закрити в цій ситуації рота і дочекатися, коли Юра вийде на свободу. Я сподіваюся, не після того, як він підпише угоду з прокурором. Бо якщо він підпише угоду з прокурором, то це свобода ганебна. Я сподіваюся, Юра Заболотній вийде не раніше Олега Сидорова, який там сидить за рішень та дій Юрія Заболотнього. Це факт встановлений, якщо хтось цього не знає. І мені почали розказувати про чоловічу честь. Да? Там дружина мого одного з соратників, ну, до думки, котру я прислухаюсь, да? Який мене, як я почув нещодавно, обматюкав, що я роблю щось не так. Друже та інші друзі, я Юру Заболотнього і Олега Сидорова ніколи не розділяв і навіть по цей момент не розділяю. Це два легіонери, яких треба звідти виймати. І я не можу це зробити, вирвавши решітку КАМАЗом, як я раніше казав, і я пояснив, за яких причин. Я пояснив, за яких причин. Бо не з цими людьми. Бо з цими людьми тільки можна, на жаль, загубити будь-яку справу. Загубити. З американцями я б це зробив. Ну, мені треба американців навчити розмовляти українською мовою без акценту. Да, навчити багатьом речам, щоб вони хоча б в очі не кидалися. З американцями я б це зробив, да. Є в мене хлопці відчайдух і дівчата відчайдух. Да. З українцями тут трошки проблема, що і відчайдухи є, але і стукачів більше, ніж відчайдух, розумієте? А відчайдуха десь щось хильнув, десь щось сказав, а стукач тут як тут. І пішов на усмотать, вже все доклав і вже отримав завдання, як вже подружитися, як надритися і все таке. Це просто, ну, епідемічний характер якийсь в Україні має. От. Я це давно прорахував, я сказав, що люди, які в Україні будуть, ну, в українській національній армії, вони ні в яких силових діях задіяні ніколи не будуть. Бо це без образ, будь ласка, ну це, по-перше, величезному ризику підвергати чесних людей в лавах і обрікати будь-яку операцію на поразку. У Юрія зараз є вибір. Я думаю, що ці слова дійдуть до нього у в'язницю. Я впевнений в цьому. І я кажу це так, якби я був на його місці. Тобто тільки не треба мені казати, що мені тут тепло і затишно, я в Америку кудись побіг. Ви в моєму взуті не ходили, моїми очами світ не бачили. Тому, будь ласка, розслабтесь. Я пройшов через деякі моменти, через які ви, мабуть, би, може, і не пройшли. Добре? Так, також це ж саме стосується вашого життя. Я вашим життям не жив, не знаю, тому не треба цього всього казати.
Ну, я можу сказати, який вибір є у Юрія, якби, наприклад, я був на його місці, як би я це бачив. Є три шляхи, на мою думку. Перший шлях – це після звільнення продовжити цю тему з РНС, РПС, вибачаюсь, революційне право сили, стояти на своєму, на гарячому начебто ніхто не зловив, казати про те, що Бог все бачить, казати про те, що Україна понад усе, світло і правда, і час все розставить, і те, і все, і все, ну, пафосними словами, продовжити свою діяльність, но і вийти з УНА, і іти своїм шляхом, да, там окрема є сторінка на інтернеті, яка зараз жваво почала наповнюватися новинами, півроку там нічого не було. Група своя в Фейсбуці, там якісь прихильники, якісь співчуваючі, і можна продовжувати цим шляхом. Но, на мою думку, це шлях ганьби. Це шлях ганьби. Чому? Я пояснюю чому. Я обходжу стороною якісь інтимні деталі або деталі приватного життя. Но рішення і дії, причому рішення і дії не одного, а ще від котрих залежало життя підлеглих, призвели Юрія до в'язниці. Ще раз повторюю, не заклики Рустама Ташбаєва, не перший національний український конгрес, а саме дії Юрія призвели його до в'язниці. Ці дії стали причиною ув'язнення другого легіонера, це встановлений факт. Ці дії стали причиною побиття третього легіонера. Це є відповідальність. І якщо, на мою думку, людина піде і скаже, Ташбаєв – це вовк в шкурі вівці, Ташбаєв струмив мені ножа в спину, всі ці легіонери струмили мені ножа в спину, наступили мені на горло, можна віршами це написати, в кожному рядку згадувати Бога, це все можна зробити. Но я відповідаю тим, хто каже щось про чоловічу честь, да? Хтось там написав, що окрім статуту є ще чоловіча честь. Так от моя чоловіча честь не дозволила розділити Сидорова і Заболотнього в фінансовій допомозі. Честь, не кажу, що Юрія, але людей, які відповідальні за його сторінку, дозволили їх розділити. Де про Сидорова не згадується, а ось на допомогу Юрію Заболотньому, будь ласка, ось карточка Ольги Тартасюк. Що це за честь така, я не знаю, але це не моя честь. Це не з моєї книжки, яка повинна бути честь. Окей? І у Юри є цей перший шлях. Залишити все тим курсом, яким воно зараз іде. Я вважаю ганебним курсом. Для мене це була б ганьба, і я цей варіант навіть би не розглядав. Якби я був на його місці, повторюю. Ну, кожна своя голова. Другий шлях. Це суд честі. Закритий суд честі. Шоу не буде. Цей суд честі повинен бути закритий. Повинно бути три судді з середовища легіонерів. Звісно, що там не можуть бути суддями, або повинен бути обвинувачувач від організації і захисник від організації. Користуватися вони повинні не кримінальним кодексом, не якоюсь хартією про права людини чи ще щось, а виключно статутом організації. Там все прописано, і тільки згідно статей статуту можна звинувачувати і можна захищати. Тобто це 5 діючих юридичних осіб. І люди, які повинні бути перед цим судом честі, я вважаю, це повинен бути Юрій, другий. Це повинна бути Ольга Тартасюк. Це повинен бути Олег Сидоров. Це повинен бути, якщо не переплутав імена, Олег Бондар. В якості свідків деяких людей повинні бути викликані. Ті повинні
під присягу підтвердити свої, ну, ту інформацію, яку вони надали. І нехай суд, закритий, повторюю, розбирається. А опубліковано повинно бути лише рішення суду. Чи людина підтвердилась якесь там звинувачення в порушенні статуту, да, і в зловживанні там якимись моментами, чи вони, чи людина повністю оправдана. От і все. Ситуація досить серйозна. Все йде на досить такому серйозному рівні. І вирішувати повинен не Ташбаєв, я вважаю, а все ж таки люди, які знаходяться там і які можуть розглянути всі моменти і винести рішення. І про це у нас, про суд честі, написано в статуті. І є третій шлях. Я б думав, між першим і другим, в залежності, тобто між другим і третім, я вибачаюсь, перший, який я вважаю ганебним, я б навіть не розглядав. Другий – це суд. І третій – це, якщо підозри та звинувачення обґрунтовані, і справді обґрунтовані, і в душі ж кожен знає, що він зробив, правильно? І на що цей цирк ламати? Якщо я знав, що те, в чому мене підозрюють, те, в чому мене звинувачують, є правдою, неймовірна мужність потрібна не для того, щоб захищатися, а неймовірна мужність потрібна для того, щоб визнати, що це є правда. І попросити пробачення у своїх побратимів, можливо, у своєї сім'ї, у всіх тих людей, які вірили в тебе, які тебе підтримували. Можна просто попросити пробачення. Визнати свої помилки. І разом, повторюю, разом рухатися далі. Я не думаю, що Юрій Заболотній після того, як підтвердиться, і ми почуємо його думку з цього приводу, та інформація, яку ми отримали, і я ніколи не спирався на інформацію від слідчих, прокурорів чи ще що. Ну, дуже неприємно саме від прокурора дізнаватися про те, що Юрій та його близькі, як то кажуть, звільнили адвоката, який за ним був закріплений, а взяли адвоката Євгена Муранця. Це було дуже неприємно. Потім ще там якісь деталі, дізнаватися про ці деталі від прокурора, замість того, щоб Юра в свій час все це спокійно доніс, це дуже неприємно. Тому я вважаю, є три шляхи. Повторюю, перший – залишатися на тому курсі розколу, курсі розділення штучно людей на два табори, курсі, от ми йдемо в наш РПС, і хто там не вірить Ташбаєву, чи там вірить, що ми таки правильні, чи ще щось, то йдіть з нами. Є такий курс. Я вважаю, що оглядаючись на рік, роботи, праці, зусиль, які всі разом використовували, це курс є ганебним. Так, з побратимами, з товаришами не вчиняють. Не забирають групи в Фейсбуці, розказуючи про те, що вона раніше була за вами. Не ставлять перед фактом того, що відокремлюєте фінансову допомогу Юрію. Не ставлять перед фактом того, що адвокат тепер інший, навіть не порадившись, нічого не сказавши. Ну, в кожного, да, своя доля, свій шлях широкий. Тобто, перший варіант, другий варіант – це піти на таку безпрецедентну дію, як суд честі нашої організації, що є прописаним в статуті, і будь-який легіонер, чітко написано в одній статті, повинен бути готовим відповісти за свої дії перед судом честі. Повинен бути готовий до цього. Це другий варіант, який би я розглядав, якби я був впевнений в тому, що я не винуватий, впевнений в тому, що люди навколо мене змовились, синхронізували свої дії і ввели проти мене поклеп. І я поясню, що вірогідність цього, що всі ці люди між собою змовились, занадто мізерна. Бо ці люди достатньо різні, і у цих людей достатньо внутрішніх протиріч, скажімо так.
також методи, якими інформація здобувалася. І третій шлях, якщо те, що я озвучив, має серйозні обґрунтування, в чому я впевнений, наламати комедію, визнати свої помилки, прийняти рішення громади і разом з усіма рухатися далі. Рішення, я думаю, ми побачимо в тому чи іншому вигляді. Воно залежить від Юрія. На жаль, він має величезний вплив від людей, які, мені здається, розумно нічого не порадять. Сподіваюсь, що в нього вистачить свого власного розуму. Він людина розумна, розсудлива, хоча, на жаль, здатна на досить серйозні тактичні, стратегічними наслідками помилки. Повторюю, в жодному разі я не порівнюю з Бубенчиком. Ще раз повторюю, з того, що вдалося дізнатися, грошові розходи на підтримку життєдіяльності у Юрія Заболотнього та Ольги Тартасюк були абсолютно скромні, мінімальні. Ці люди не були помічені в тому, щоб вони зловживали там добротою людей. Цього не було. Я зараз на днях, скажімо так, да, на протязі цього тижня з'ясую ще один дуже-дуже критично важливий момент. Цей момент цікавий дуже багатьох. Я його повинен з'ясувати незалежно від того, як це з'ясовувала комісія чи будь-хто ще. Я його з'ясую. І після цього будемо очікувати. Я сподіваюся на те, що міру змінять і людину випустять, ну, як мінімум, під домашній арешт. І тоді буде можливість почути вже напряму від людини пояснення, як мінімум, по декільком питань. І цей процес, він дійде до свого логічного завершення. Будь-яким з цих трьох шляхів, як я розумію. Приблизно так. Чи є в мене бажання все це покинути? Може, таке бажання вже і назріває. З одного боку. З другого боку, ви знаєте, дуже важко по там етерам або коментам провести, так би мовити, перелік населення. Дуже важко зрозуміти, скільки ж людей насправді вірить всім серцем та душою. Но коли ти бачиш, яка йде допомога в скрутні моменти, я розумію, скільки людей все це спостерігає, співчуває, переживає, но при цьому, може, розумно залишається в тіні. Дуже багато людей. І сказати, я устал, я ухожу, мені дуже важко. Мені здається, що це було б зрадою. Зрадою цих людей, зрадою їх сподівань. Скільки енергії, скільки всього люди поклали, я думаю, що це неправильно. Які в мене плани на майбутнє? Мене особисто. Я скажу так. Я не можу примиритися з тим, що людей безкарно в Україні вбивають і катують. Бізнесменів, пересічних людей, громадських активістів, будь-кого, хто встає, повстає проти цієї нелюдської, НКВСної, корупційної, брехливої, цинічної гідри, в якої багато облич. Но всі ці обличчя у нормальних людей викликають лише блювоту. Тому я ці навіть імена вам казати не буду. Ви прекрасно знаєте, кого я маю на увазі. І вся ця гидота захищена садистами в погонах.
Повторюю, вся ця гидота захищена багато років, ще з моментів і часів Радянського Союзу, садистами та вбивцями в погонах. Я ніколи не зупинюсь на своєму шляху месника. Панішер, Евенджер, як хочете називайте, які хочете емблемки, чіпляйте, голівудські, який завгодно. Но для мене це не кліно. Я пройшов ці катівні, я пройшов це знущання, і це середньовіччя, яке існує в Україні, в країні континентальної Європи, в 21-му сторіччі, де людину можуть вбити просто на вулиці або в лісу, і за це нікому нічого не буде, для мене це ідея фікс. Я зафіксований на цьому, я сфокусований на цьому, і я свій фокус ніколи не відведу в сторону. Я буду шукати будь-які можливості встановлення Божої справедливості через людські руки. Мене не цікавить, хто буде президентом країни. Мене не цікавить, які будуть відбуватися реформи. Я зупинюсь або призупинюсь лише тоді, коли я побачу, що суспільство і нація і справді швидкими темпами розбудовують зброю проти цього монстра. І що вони почали цьому монстру, цій гідрі, рубати голови одну за іншою. Тоді я призупинюсь. Тоді я сам себе пригальмую і подивлюсь, і проаналізую, чи це те саме, що повинно статися. Поки цього не станеться, я не зупинюсь. Я буду шукати людей по всьому світу. Я продовжую шукати. Я буду цих людей ґрунтувати. Я буду працювати в абсолютній умовах конспірації. Я не буду долучати до цього будь-кого, фактично будь-кого, хто мешкає на території України. Тому що ці люди в полоні. Ці люди є заручниками. Цих людей, в них нема ніякого захисту. І одна чесна людина оточена 4 або 5 стукачами. Садистами такими ж заздриками, такими ж брехунами. Одна людина оточена 4 чи 5. Саме тому Юрій, який, може, хотів щось зробити, що він вважає правильним, опинився в в'язниці. Про його кожний крок СБУ знало краще за мене. Це була фатальна помилка Юрія. Фатальна помилка Юрія. Я не зупинюсь. Це мета мого життя. Я пам'ятаю всіх. Не тільки Сашка Білого і Олега Мущеля. Не тільки Катю Гандзюк. Я пам'ятаю всіх. Я не забув. Мабуть, в мене занадто задовга пам'ять. Мене до цього привчили або приручили, як завгодно називайте. Американці, американська нація, американські цінності. Я не забуду ніколи. Я ніколи не зупинюсь. Я це доведу до логічного завершення. Кати і садисти повинні бути покарані. Якщо це не може зробити держава, це повинна зробити, значить, свідома еліта української нації. Інакше це не нація. Інакше це натовп рабів. Я буду далі рухатися в цьому напрямку, скликати конгреси, робити все, що завгодно. Підводити будь-яку легальну платформу під це. Но український Моссад повинно бути створено, і він повинен дати результати. Без цього нічого не буде. Все інше, всі ці реєстрації ГОшик, мокрі печатки, махання прапорами, або ходити смолоскипами, так звано на когось начебто впливати, це все маячня. Кати і вбивці розуміють лише одну мову. Мову покарання.
І до цього треба прийти. На жаль, забагато перешкод на шляху. На жаль. Ну, будемо. Будемо з цим працювати. І в чому ідея УНА? Може, ніхто так і не може зрозуміти. А ідея УНА в тому, щоб в Україні не просто створити, а відновити інтелектуально-політичну еліту. Бійців, месників ми знайдемо і за кордоном. Тут більше 20 мільйонів людей. І деяких з них насправді така ж довга пам'ять, як в мене. І достатньо розуму, і талантів, і наснаги. А вона нам потрібна не для того, щоб когось переховувати, або складувати в якийсь штабелі зброю, або готувати якісь плани штурмів, якісь незрозумілих там державних будівель чи ще щось. Нам це не треба. Вона нам треба як колиска, як середовище, в якому буде виховуватися, виникати, долучатися до нього, визрівати і проявляти себе справжня українська еліта суспільства. Ось для чого нам треба було вона. Поки що ви бачите, як це важко, ви бачите, як, з якою болью, з якими розочаруваннями. Це говорить лише про те, наскільки глибоко в свідомості людей сидять всі ці недоліки, які, купа з них, абсолютно більшість з них, штучно, абсолютно штучно прищеплено та взрощено. І мета УНА – відкривати очі тим, хто може вже ніколи не позбавитися від хвороби. Вона вже перейшла в хронічну стадію. Але, як мінімум, наступному поколінню вони вже передадуть чисте повітря, чистий погляд, вільне від брехні і будь-яких її різновидів. І саме те чесне покоління доведе нашу справу до кінця. А нам треба встигти впоратися з тими злочинцями, які планують затишку і спокою, закатувавши людей, вбивши людей, пограбувавши людей, вбивши їх непрямим засобом, наприклад, крадіжкою в медицині, крадіжкою ще в чомусь, де людину швидка не довезла до лікарні, де людині дали ліки, а ці ліки нічого не допомагають, бо їх розбадяжили. Це теж вбивство, хоч і не прямі, але вбивство. І оці вбивці, вони планують затишку і спокою, іноді в багатстві, дожити свій вік. І це принципова справа, щоб цього не сталося. Хто зі мною, ми одне одного знайдемо. В кого мета відрізняється, в кого є якісь плани, я не знаю, або кормушки, або кар'єри так званого професійного революціонера українського, тобто людина, яка ніде не працює, і він там, як Бубенчик казав, захисник України, і українці повинні про нього потурбуватися, все інше йому робити западло, то нам не по шляху. Ви вільні займатися тим, я вважаю, тією маячнею, якою займалося багато людей до вас, і буде займатися ще після вас, то ваш вибір. А мені це досить чітко зрозуміло. Моя задача, вона досить прозора. Сумнівів в мене немає. І людей, які думають так же я, достатньо. Треба просто тактичний і стратегічний розум, який це бажання людей перетворить в дійсність. Я думаю, що буде так. Добре, друзі, на цьому я дякую. Завтра ви
вже хто сьогодні, да, прокинетесь, продивитесь цей етер. Сподіваюся, все пояснив, наскільки я можу. Я пояснюю, що більш цією проблемою займатися не буду. Я можу лише проконсультувати або допомогти. Наприклад, скликати суд честі, якщо до цього дійде. Можливо, друг Кий вирішить розставити точки над «і», і ніхто не змушує його признаватися або визнавати те, чого він наробив. Но багато свідчень, багато інформації каже про порушення статуту багаточисельні. Подивимося, яка буде реакція людини. Мені дуже шкода людей, які займаються дитячими якимись блокуваннями, видаляннями з друзів чи ще чимось. Це не просто чорна невдячність, це просто, ну, мені здається, ви себе принижуєте, демонструючи свій рівень. Я б нікого з вас, друзів, не видаляв за цієї проблеми, наприклад, тому що ця проблема гуртом вирішується дуже швидко і з позитивними наслідками. Но є люди, як я сказав, з ментальністю, яка їм не дозволяє проковтнути свою гординю і визнати те, що насправді, можливо, треба визнати. Ну, кожного свій шлях. Друзі, дякую за увагу і до наступних зустрічей.